я могила. Чуть выше центра. Бой затихший, бой затихший, бой затихший. Найстрашніший період в історії Незалежної і події, які консолідували і зростили нашу націю. Давайте пригадаємо передумову Революції Гідності, як з'явилися українські кіборги, як ми отримали безвіз і Томос, і як дивовижна Джамала подарувала нам другу перемогу на Євробаченні. Хронологія подій з 2013-го і до нині в спецпроєкті «30 років незалежності». Як це було? З вами Ася Клітна. У 2013-го світ обговорює нещасний випадок із чемпіоном Формули-1 Шумахером, внаслідок якого автогонець упав у кому. І добровільну відставку папи римського Бенедикта XVI оплакує Нельсона Манделу та Маргарет Тетчер, які того року відійшли у вічність. А в Україні владна верхівка регіоналів геть перестає розуміти потреби населення. Тож вже влітку починає точитись розмови про бунт восени. Не останню роль у цьому процесі відіграли в радіївські події. 27 червня місцеву мешканку Ірину Крашкову зґвалтували, сильно побили і провалили череп. У свідченнях вона вказала на капітана міліції Євгена Дрижака, лейтенанта Дмитра Поліщука і таксиста Рябиненка. Але Дрижаку тоді удалося втекти. Цих самих міліціянтів підозрювали у зґвалтуванні і вбивстві ще й 15-річної школярки. Цей злочин взагалі розкрито не було. Відмова суду та міліції затримати Дрижака викликала масові акції протесту спочатку у селищі, а згодом і загалом в Україні. Однак влада висновків не зробила і припустила з декількох фатальних помилок. Спочатку Янукович призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, на що блискавично відреагувало українське студентство, оголосивши мирний страйк із вимогою продовжити рух до ЄС. Потім він вирішив цей страйк придушити. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка. Бліцкрик регіоналів не вдався і викликав абсолютно протилежну реакцію у суспільстві. Бо зрештою, кому потрібна йолка, коли твоїх дітей, братів і сестер жорстоко б'ють? Студентів розігнали, але на вулицю вийшли вже сотні тисяч людей в усій Україні. Мирний Євромайдан перетворювався просто на очах на Революцію Гідності, яку згодом журналісти назвуть всеукраїнською врадіївкою. У 2014-й світ говорить про Україну. Попереду найзапекліша фаза протистоянь на Майдані, а ми ошелешені ухваленням так званих диктаторських законів, які обмежували права громадян, надавали органам держвлади більшу свободу дій у сфері покарання учасників акцій протесту і маркували як кримінальні опозицію та громадянське суспільство. Гинуть перші жертви Майдану від пострілу в голову 20-річний Сергій Нігоян. Від поранення в серце білоруський активіст Михайло Жизневський. Надвечір було знайдено понівечене тіло майданівця Юрія Вербицького. Його викрали просто з лікарні. Події січня увійдуть в історію України під назвою «Криваве водохреще» або «Вогнехреще». Фінал настане вже за місяць, в лютому. Протестувальники холоднокровно розстріляють. Але за декілька днів по тому революція закінчиться перемогою громадянського суспільства. В Росії ж добігає кінця зимова Олімпіада, під фінальні акорди якої агресор окуповує Крим. Янукович втікає до російського Ростова, а ми ховаємо полеглих протестувальників.
Не встигаємо оговтатись від пережитої трагедії, як 1 березня Рада Федерації Росії підтримує звернення президента Путіна про дозвіл на застосування своїх збройних сил на території України. У відповідь наша РНБО ухвалює рішення привести Збройні сили України у повну бойову готовність. Вже за 2 тижні за результатами нелегітимного референдуму український півострів Крим, який мав статус автономного регіону у складі України, було приєднано до РФ. Цивілізований світ висновки цього опитування не визнав. На початку квітня проросійські сили захоплюють будинок Донецької ОДА, а розвідувально-диверсійні підрозділи Збройних сил РФ вдираються на схід України. Запалала війна, під час якої створено 2 так звані народні республіки – Донецьку та Луганську. Та оскільки Янукович втік з України і фактично на початок війни ми не мали верховного головнокомандувача, то дострокові вибори були призначені на травень. Упевнену перемогу у першому турі здобув один з лідерів опозиції – Петро Порошенко. Далі події розгортаються блискавично. 240 українських армійців за підтримки штурмової авіації вибивають із нового терміналу Донецького аеропорту угруповання російських бойовиків. Контроль над ДАПом мав стратегічне значення, а його облога загарбниками тривала 242 дні. Трохи згодом влітку зазнає катастрофу літак компанії Malaysia Airlines, що прямував за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур. Загинуло близько 300 людей. Врешті слідство з'ясувало, літак збитий зі зенітно-ракетного комплексу «Бук», що належить Збройним силам Російської Федерації. А останні дні літа для нас ознаменувались черговим потрясінням. Українські військовики і добровольці, що брали участь у наступі в районі Іловайська, потрапили в оточення. Втрати в Іловайському котелі були жахливими. Понад 1000 осіб убитими, пораненими, полоненими і зниклими безвісти. Єрлемані, Херсон, нині озера світять. От нас, друзья, між тим, вже до кінця 2014 року мрія студентів, які за рік до того вперше вийшли на Євромайдан, почала здійснюватись. Рада ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та ЄС, даючи нашій країні змогу перейти до політичної асоціації та подальшої економічної інтеграції. «2015 рік починається з трагедії в редакції французького часопису «Шарлі Ебдо». Внаслідок терористичного акту гине 12 осіб і ще 11 поранені. Наприкінці лютого у Москві на Великому Москворецькому мосту 4 пострілами вбито російського опозиціонера Бориса Німцова. А у нас завершились бої за Донецький аеропорт. На той час у суспільстві вже міцно укоренилось прізвисько для захисників ДАПу – кіборги. Я, блін, не знаю, хто захищає Донецький аеропорт, але ми їх 3 місяці вибити не можемо. Намагалися штурмувати, нам таких вломили. Ми відійшли. Почали накривати градами, вони пірнають в підземні колектори каналізації. Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги, напише під час оборони аеропорту один із бойовиків. Між тим, із падінням ДАПу терористи за підтримки російських військ розпочали атаки на Дебальцеве. І поки Верховна Рада України позбавляла колишнього президента Януковича статусу глави держави, той дав інтерв'ю спецкору BBC Гебріелу Гейтхаусу. Вражені були всі, насамперед, Гебріел Гейтхаус. Зоопарк, который там страусы и все так далее. Ну, а что плохого в том, что я поддерживал людей? Ну, эти страусы, они не что принадлежали плохого, вам? Что плохого, что я поддерживал? Скажите. Что вы поддерживали? Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом? Ну, они жили там. Да, Они просто жили там. На территории вашей резиденции. А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть? Поки Янукович намагається відмитись від лайна, в яке стрибнув сам, російський суд виносить вирок у справі українського режисера і активного учасника Революції Гідності кримчанина Олега Сенцова, засудивши його до 20 років позбавлення волі. Йому інкримінували підготовку до терористичного акту в окупованому Криму. Мені запропонували дати свідчення на керівництво Майдану і отримати 7 років. Або стати керівником і отримати 20.
скаже тоді режисер. Через три дні вже знайшли зброю, тому що яка терористична група без зброї? Через півроку ФСБ дивним чином виявила на моєму ноуті два файли про виготовлення вибухових речовин. Додому в Україну він повернеться лише за 4 роки. А в Україні у цей час окружний адміністративний суд Києва забороняє діяльність Компартії. І лише через 24 роки від розпаду СРСР і за 2 роки після повалення пам'ятника Леніну починається ера декомунізації. Дві 2016 рік світ сколихнув Брекзит Великої Британії. Там відбувся референдум щодо виходу з ЄС. А в США після 2 строків демократа Обами перемогу здобуває республіканець Трамп. У нас чергова політична криза. Замість Яценюка прем'єрське крісло посідає Володимир Гройсман. Він буде очолювати Кабмін до 2019 року. А в Стокгольмі українська співачка кримсько-татарського походження Джамала з власною піснею 1944 здобула перемогу на Євробаченні. Її пісня стала присвятою рідному народу, який сталінський режим депортував із батьківщини. На 2016 рік після анексії Криму проблема кримських татар постала знову. Волелюбний народ не визнає російського панування на півострові і самим своїм існуванням ставить під сумнів ідею споконвічності російського Криму. Репресивна машина проти корінних кримців запрацювала з початком анексії і досі не зупинилась. А війна на сході України триває. Дві 2017-й, попри війну, наша країна виходить на відносно стабільний рівень. Цього року Рада міністрів ЄС ухвалила рішення про скасування короткострокових віз для громадян України при відвідуванні 32 країн Союзу і Шенгенської зони. Президент жартує про філіжанку кави на вихідних у Відні, а скептики – про брак коштів для віденського напою. В Лондоні легендарний боксер Володимир Кличко проводить останній бій на професійному рингу і поступається. Британцю Ентоні Джошуа в 11-му раунді технічним нокаутом. А українська столиця приймає гостей з Європи. В Києві вдруге відбувся пісенний конкурс Євробачення. Воєнні дії на сході України тривають. Дві 2018-й в Росії вчетверте президентом стає Путін. В британському Солсбері речовиною нервово-паралітичної дії новачок труїть колишнього співробітника російської військової розвідки Сергія Скрипаля та його доньку. Підозрювані громадяни Росії зі складу ГРУ російського генштабу Олександр Петров та Руслан Боширов дають інтерв'ю і увіковічнюють солсберійський шпиль. Він знаменит, я так думаю, навіть у всьому світі. Он знаменит своим шпилем 123-метровым. Інтерв'ю розлетілось на цитати і стало основою для створення безлічі мемів та фотожаб. У Нью-Йорку на арені Madison Square Garden український боксер Василь Ломаченко нокаутом переміг суперника Хорхе Лінареса і здобув титул чемпіона світу за версією WBA. А у Стамбулі священний синод Вселенського патріархату робить перші важливі кроки для надання автокефалії Українській православній церкві. Він скасовує юридичне зобов'язання синодального листа від 1686 року, яким делегувалось право патріарху московському висвячувати київського митрополита. Також знімає анафему з патріарха Філарета Денисенка та предстоятеля Макарія Малетича, визнавши і УПЦКП, і Українську автокефальну церкву канонічними. Разом із тим, синод висловлює підтримку в наданні автокефалії Українській церкві. Вже наступного року ми матимемо Томос і нову, звільнену від впливу РПЦ церкву на чолі з митрополитом Епіфанієм. До Дня Незалежності відбувається наймасштабніший за останні роки парад. Хрещатиком карбують крок армійці чоловіки. Вперше в дійстві взяла участь жіноча коробка. Була представлена нова військова техніка, а у небо злетіли винищувачі. Уперше урочисто використали військове вітання «Слава Україні! Героям слава!» і презентували марш нової армії. А війна на сході України не вщухає.
Калейдоскоп подальших подій з 2019-го і донині невпинний. На початку року Томос про автокефалію ПЦУ, наприкінці навала пневмонії невідомого походження. Ця досі незнана хвороба стане фатальною для всього світу, який охопить пандемія і карантинні обмеження. Суд після кількох років розгляду справи про держзраду Януковича визнає його винним заочно і визначить покарання у вигляді 13 років позбавлення волі. Однак ростовський біженець провини не визнає і в Україну не повернеться. Між тим, у нас триває другий тур президентських виборів. На заміну президенту Петру Порошенку, якого переважна більшість населення асоціювала з політиком старого зразка, приходить абсолютно несподіваний Володимир Зеленський з новою політичною силою, партією «Слуга народу». Британія виходить з ЄС, а війна на сході України точиться і досі. Я не хочу зараз давати жодних політичних оцінок. Період Зеленського вже частина історичного дискурсу. За років 10 до 40-ї річниці незалежності хтось, можливо, охарактеризує цей етап, його наслідки та значення. Україні сьогодні 30, я старша за неї на 4 роки. Все моє свідоме життя припало саме на час її незалежності. Я формувалась як особистість, маючи на генетичному рівні усвідомлення своєї національної приналежності. І з цим генетичним кодом виховую свою дитину. І нас таких мільйони. Ми віримо в щасливу долю України і будемо завжди боронити те, що здобули 30 років тому. Це був спецпроект «30 років незалежності. Як це було?» Рубрика «ХЗ. Хто зна?» Її ведуча Ася Клітна.